В нас вже йде повністю сезон захворюваності на гострі респіраторні захворювання, і грип – це саме серйозне серед них. Вже виділені були, за даними МОЗ, віруси. Це і два віруса штаму А, і два штаму Б. Б – це ті самі, які циркулювали в минулому сезоні, а А – це нові штами вірусу. Є і в нас вже хворі, які поступають буквально на другий, на третій день захворювання і мають вже пневмонію. Ми розуміємо, що це пневмонія вірусного генезу. Стаціонар готовий для надання допомоги хворим і на грип, і на РВІ. Тобто на грип ми маємо етіологічне лікування на перші дні захворювання.